Мама, мы с Силей идем покупать сыр. Подожди, не делай кипиш, успеешь. Я хотела тебя спросить, а за сыр золотая линия, ты таки что-то слышал? Мама, золотая линия это самый цимис. Сына, бери только его, чтоб не иметь гембеля, а иметь деликатес. Ми сьогодні додегустуємо ще 4 зразки. Перед вами лідер з фальшування сирокисломолочного України. Беру їх завжди як приклад того, як, скажімо, маркетологи виробників хочуть обдурити споживача, думаючи, що він на те заслуговує. Біоцерковка, до побачення. Дискваліфікація. Друзі, мої вітання. На цей раз сирно-кисломолочні. Сьогодні у нас випуск на каналі «Сир назавжди», який веде Максим Залізняк, ваш покірний слуга, складається, власне, з другої частини дегустації отаких от сирів в пакетах розсипчастих, під домашній зроблених. Ми сьогодні додегустуємо ще 4 зразки, далі бонусний волошкове поле. І після цього зробимо закриту дегустацію і рейтинг. Як я вже не раз зауважував, такі рейтинги мають сенс виключно в динаміці. Сам по собі один вибраний рейтинг нічого не означає, але раз за разом, повторюючи ці дегустації на різних зразках, ми можемо сказати про якісь стабільні трендові речі, характерні для того чи іншого виробника, для того чи іншого їх продукту. Це вже не кажучи про той факт, як ми з вами неодноразово стикалися в наших передачах, коли один і той самий виробник, один і той самий продукт для різних каналів збуту, для різних мереж, коли мережа нахиляє його по ціні, робить різні рецептури і навіть за різною технологією випускає цей продукт. Дійсно, не можна робити висновок по одній окремо взятій дегустації, і різні співгромадяни мої в різних регіонах України, куточках, в різних точках продажу можуть купувати абсолютно різні продукти під одною маркою і потім спіною рота сперечатися, який краще, який гірше. Це, звичайно, біда. Це говорить про те, що не всі виробники, скажімо так, контролюють якість, але це факт і з ним треба якось миритися. Часто задаються питання: лактоза і напівтвердий твердий сир. Лактози в сирах з визріванням немає, бо це живий продукт. В процесі визрівання сиру бактерії, які живуть в ньому, зброджують з виділенням там вуглекислого газу і інших компонентів лактозу. І її у зрілих сирах, навіть напівзрілих, там 3 місяці і більше, практично нуль. Якщо ми говоримо про сир кисломолочний, творог, да, то цього визрівання немає. Нагадую, всі свіжі сири від нашого сиру кисломолочного і до моцарели і решти виключно споживайте свіжими. Чим свіжіший, тим кращий. Але раз він свіжий, раз у нього немає визрівання, то лактози в ньому максимальна кількість. І її менше рівно настільки, скільки її використали в процесі молочно-кислого бродіння бактерії. От за ці перші, там, не знаю, 8-12 годин крапка. Тому, в принципі, її там, бачите, біля 2. У випадку ж, якщо ви сир кисломолочний виробляєте з додаванням сичуга, нібито як сир напівтвердий і твердий, то процес згортання, коагуляції білка відбувається швидко, сир стає більш солоденький, а лактоза лишається, тому що немає часу бактеріям її, грубо кажучи, спожити. От і весь секрет. Сподіваюсь, зараз у вас все в голові зійшлося, і вам ця інформація була цікава. Так, ну і хочу нагадати перед самою дегустацією, що постійним спонсором нашого каналу є наша власна торгова марка «Золота лінія» і крафтові преміум-сири з цієї торгової марки. Також ексклюзивне масло, яке ми виробляємо невеличкими відбірними партіями з відібраної попередньої сировини. І решта продуктів, в тому числі джеми, які я роблю власними ручками в себе на кухні для вас. Також хочу нагадати, що на нашому сайті ви можете замовити продукцію наших партнерів, компанії, які виробляють овечі сири, це Чізбанда компанія, плісняві сири, найкращі в Україні компанія Пасторелла, і козячі сири Доброї ферми. Прошу, замовляйте, ви знаєте, ще жодна людина не пошкодувала. А нашу дегустацію продовжує торгова марка «Злагода». Сир кисломолочний, так само 5% жиру, розсипчастий в пакеті. Ви знаєте, дуже багато людей є лояльними споживачами цієї марки,
І хочу сказати, що вони мають певний сенс. Власники підприємства славляться своїми, знаєте, такими богемними нахилами, там і кіно знімають, і ще багато чого. Але вони не забувають про своє улюблене дітище. Дуже багато цікавих зразків продукції я підготував до наступних дегустацій. Та не забуваємо, власне, сам процес. Знаєте, менеджери бувають орієнтовані на мету, на ціль і на процес. Оці, що на процес, вони дешевші. От. Тому про мету я вам розповів. А тепер же до процесу. І так, сир кисломолочний з Лагода. Збалансований кисломолочний смак. Досить чистий. Ніжний, трошечки резинистий такий. Трошечки. Тобто в сичугах я би їх не звинувачував. Нормально вкладаємо Юрочку для закритої дегустації. Волошкове поле Юрія Черкаси. Я цей завод, як правило, відношу до першої ліги, тобто не до вищої, разом з тими самими Лубнами, разом з Слов'яночкою і кількома іншими підприємствами. Не кращий зразок далеко, знов я відчуваю якісь сторонні, навіть, можливо, далеко дріжджі. От. І, як на мене, сир занадто такий, знаєте, сухий, ну, я б сказав, не сухий, заварений, розумієте, про що я. Ну, насипаємо гірку. Сир кисломолочний український. Нехай вас не вводить в оману ця торгова марка. Перед вами лідер з фальшування сиру кисломолочного України. Не за моїм визначенням, вибачте, а за визначенням пана Вадима Чагаровського на конференції молочників. Це не означає, що цей зразок не чистий чи фальшований. Це означає, що богодуківське підприємство, Богодуків молокозавод, за останні там 20 років прославилось тим, що найбільше виробило фальсифікованого сиру кисломолочного. Крапка. Це загальновідомий факт і серед молочників, і серед чергових аналізів. Десь роки два назад вони заявили, що будуть випускати чистий продукт. Не знаю. Я віддав його на аналізи по жирам. З точки зору складу по гідроколагенам, тобто чи є в них добавки крохмалі або інші жилюючі, я не знаю. Це, можливо, будуть окремі аналізи в майбутньому. Звичайний сир кисломолочний, крупніший за перші три зразки, за Лубний, Яготин. От, в принципі, майже такий, як Злагода по розмірам, по смаку. Один з кращих смаків на цій дегустації. Абсолютно класний. Я взагалі завжди казав, що якщо людина робить шикарний спред, повірте, масло вона зробить пальцями лівої ноги. Тому якщо люди вміють робити фальсифікат, справжній продукт вони роблять краще всіх. Питання тільки в тому, чи це справжній продукт. І нарешті ферма. І тільки вичитуючи дійсно цю другу сторону, розумієте, не в молокі, а в усіх виробників. Етикетку, назву виробника, місце виробництва. Тільки тоді ви зможете визначитися, чи цей продукт вам підходить, чи ні. Ми бачимо абсолютний аналог сиру кисломолочного з білої церковки. Величезні шматки, які не влазять до роту. Тут практично до 4 сантиметрів. Як ми вже вам доповідали, це означає можливість використання сичугів, гідроколоїдів або і одного, і другого одночасно. Не обов'язково, але з ймовірністю 90%. Насипаємо невеличку гірку і продегустуємо. Як і в випадку з білоцерковкою, насправді претензій до смаку практично немає. Він трошки відрізняється, звичайно, резиновий. Ці от шматочки, вони коли ламаються навпіл, так ніби камінюка ламається. Бачите, такий зріз. В принципі, це не характерно для звичайного сиру кисломолочного класичного і дійсно викликає дуже багато питань до технології. І от, друзі, закінчую дегустацію. Мені пише мій друг пан Халід. Пише, що пане Максим, купляю білоцерківський сир кисломолочний, шикарний сир, прекрасний на смак, дисперсний, невеличкі грудочки, розтирається класно, якщо от між пальцями натискати. Я не розумію, про що мова. Ми з вами в прямому ефірі пробували сир білоцерківський такими з кліточками, да, і він був зовсім інший. Шматки по 3-4 сантиметри, дубові, явно з якимись загущувачами типу крахмалю. І я йду знову в магазин, і я знаходжу стару таку от етикетку. Стару етикетку, в ньому сир, і о чудо, він категорично відрізняється від того, що ми з вами дегустували. Нормальні грудочки, такі вже ближче до яготина і до молокії. Приємний натуральний смак, немає цього затягнутості
і крахмальності. І у мене питання до таких виробників, як Білоцерковська. Тобто вони, в принципі, завжди хочуть бовтатися там між першою і другою лігою. Невже вони не розуміють, що якісний продукт – це продукт, який завжди однаковий. Тобто вони собі дозволяють. До речі, я сьогодні дивився в Форі і сир кисломолочним з дизайном в клітинку такої самої дисперсності. Тобто вони просто постійно відвантажують різні продукти. Звичайно, ми не можемо їх досліджувати. Я взагалі відмовляюся досліджувати білоцерковський сир кисломолочний після того, як я знаю, що одночасно в торгівлі в сусідніх магазинах знаходиться сир абсолютно різний по смаку, по консистенції, по розміру грудочки. Білоцерковка – до побачення. Дискваліфікація. Подивіться уважно, який прекрасний, до речі, смачний, класний, натуральний продукт можуть робити в Білоцерковці. Але вони цього не роблять, тому що заробітки впали, їм треба просто заробити свої гроші, і вони почали бадяжити наліво і направо, і одночасно відвантажувати абсолютно різні продукти свого виробництва. Це говорить про їх не дуже розумову сильну розвинутість, та це їх проблеми, а ви вирішуйте самі. Друзі, стоп-кадр, анонс наступного випуску. Під враженням від не самої доброї і щирої переписки під попереднім випуском, де дуже багато симпатиків в торговій марки Білоцерківська пробували її захищати за те, що він смачний і таке інше, я вирішив зробити випуск про фальсифікацію сиру кисломолочного. Поздоровляю. І раз уже так наполягають симпатики торгових марок «Ферма» і «Білоцерківка», там, де отакі от грудочки по 3-4 см, тоді я прошу їх підготуватися, прочитати в інтернеті, що таке трансглютаміназа, подивитися на сайті kyivflagman.ua, це продавців трансглютамінази, як його добудувати до сиру кисломолочного, і увага, о чудо, які саме за форму і розміром грудочки отримуються після додавання цієї самої страшнючої трансглютамінази. Також ви почуєте інтерв'ю інших технологів, як мінімум головного технолога Молокії Бориса, який вам детально розповість, чому трансглютаміназа заборонена в Європі і чому, наприклад, Молокія, Яготинська, Галичина, інші не використовують її в виробництві. Та як за 25% прибутку компанія продала душу дияволу. До наступного випуску. Зараз я відкрито продегустував, зараз буде закрита дегустація, буде 5 чоловік дегустувати і ви отримаєте рейтинг. Драматургія повинна бути. Але особисто мій суб'єктивний смак, от на питання, який би сир з цих 8 я би їв в першу чергу, так? Не повірите, я би їв сир Гармонія. Куштуємо волошкове поле безлактозне. Ви знаєте, вже третю ложку їм. Справа в тому, що на відміну від польського зразка, українських кефірів безлактозних і решти, сметани, цей продукт практично не відрізняється по смаку від звичайного продукту Юрії. І насправді це наводить на певні роздуми. Якщо їм вдалося зберегти смак, незважаючи на наявність глюкози, яка повинна була утворитися, я, звичайно, знімаю капелюха. Але якщо ні, то це викликає швидше подив. Зараз, друзі, хочу вам показати крупним планом цей зразок Хверми під номером 7 і зразок Білоцерковки. Бачите, такі величезні камінці замість сиру, які дуже подобаються деяким споживачам. Вони думають, що це вищий пілотаж. Ми так не вважаємо з провідними українськими технологами. Ми вважаємо, що продукт сир кисломолочний, він має бути традиційного розміру, дисперсності смаку. Та смаки змінюються. Бачите, можливо, ми не праві. Перед вами підсумкова таблиця результатів дегустації. Одного професійного, чотирьох непрофесійних дегустаторів, в основному дівчата з бухгалтерії. Не треба їх узагальнювати, але це, як то кажуть, інформація для роздумів. На нашому каналі ми не заробляємо гроші на виробниках, не беремо з них ні копійки, тому нас можна звинувачувати в тому, що там я роблю обмовки, можу помилятися, але, вибачте, якщо біле, то біле, чорне, то чорне. Ми не обманюємо. Ну ось він, фінальний рейтинг. Дивіться уважно, скажу кілька слів про кожного учасника. І так, перше, Білоцерківка. Дискваліфіковано. Завалили Україну своєю продукцією абсолютно різної якості. Це ганебна поведінка, недопустима. Таких учасників ринку треба вчити. І це при тому, що сидять, можливо, на найкращій сировинній зоні в Україні. Волошкове поле. Ну що сказати, сумно, дуже сумно. Однозначний діагноз, не дотримується санітарно-гігієнічна ситуація на підприємстві. Без модернізації, швидше за все, толку не буде. Треба вдосконалюватися до рівня, вибачте, там, Яготинського, Молокії і решти, коли молоко зайшло на завод, попало в трубу і вийшло готовою продукцією. Крапка.
ферма, мої віртуальні друзі, що я можу сказати? Запустили все-таки ще один завод, продукцію на ньому, рожище Волинської, колись достойний. Це плюс, однозначно, молодці. Те, що кінцевий продукт, який вийшов в пакетику спірної якості, це мінус. Будемо чекати покращення. Молокія, моя любов і моя біль. Ви знаєте, хватить розглядати пакетики з різних боків. Будь ласка, займіться тим, що всередині пакета. Богодухів, український з усіма іншими його марками. Якщо заплющити очі на його шлейф попередніх років, поздоровляю, прекрасний продукт, ніколи не сумнівався в якості ваших технологій. Злагода. Що сказати? Ви знаєте, мені все більше подобається цей виробник з Дніпра, з традиціями, з історією. Досить цікаве поєднання ефективного маркетингу і натуральних, якісних, базових продуктів. Ви знаєте, якщо запросять, з задоволенням зніму репортаж із Злагоди. Лубний, Гармонія. Ну що сказати, це як команда з першої ліги виносить всіх з вищої і бере кубок країни. Бачите, не тільки мені вона сподобалась, так що щось в них є. Домашнє, домашнє, домашнє. Гармонія. Яготинське. Ділить перше-друге місце з Гармонією з Лубнів. Я поставив його трошечки вище при тій самій кількості балів. Чому? Тому що знімає капелюха перед абсолютною якістю сиру кисломолочного з Яготина. І знаєте, користуючись нагодою, там обнімаю пана Косяченка, жму руку Вовченку, передаю привіт Сан Санечу Сіренко, да, багаторічному директору Яготина і заслуженому працівнику молочної промисловості. Ну що ж, друзі, ви отримали рейтинг, ви отримали коментарі від мене. Випуск знов довгий. Колись я навчусь таки знімати більш короткі. Хоча одна слухачка, глядачка так і називає, каже, це мій улюблений серіал з Максимом Залізняком у головній ролі. Ну серіал так серіал, пам'ятаєте, скільки серій у Санта-Барбари було? Я ж не дарма написав, сир назавжди, назавжди. Вам побажаю смачних сирів у холодильнику, бути здоровими, щасливими. Україна переможе. Па-па.